Тимчасовий порядок оформлення оперативних бойових документів. Видання серпень 2020. Обмеження розповсюдження. Обмежень для розповсюдження немає. Командування підготовки. Командування сухопутних військ Збройних сил України. Затверджено наказ Головнокомандувача Збройних сил України від 11 вересня 2020 року номер 140. Передмова. Тимчасовий порядок оформлення оперативних бойових документів, далі тимчасовий порядок, розроблено старшим офіцером відділу розробки програм та навчально-методичних матеріалів управлінням підготовки у ВВНЗ та НЦ командування підготовки командування сухопутних військ Збройних сил України підполковником Таращенко Ю.А. Спільно з начальником відділу планування стратегічного розгортання, заступником начальника управління стратегічного розгортання Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України, полковником Король О.А. За редакцією командувача підготовки командування сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенанта Олександра Павлюка та погоджена із заінтересованими структурними підрозділами Генерального штабу та органами військового управління Збройних сил України. Тимчасовий порядок передбачено як посібник для забезпечення використання в органах військового управління, військових частин, підрозділах, установах Збройних сил України, умовних знаків, які вживаються у Збройних силах країн-членів НАТО для нанесення тактичної, оперативної обстановки. Апробацію положень цього тимчасового порядку передбачено здійснити починаючи з вересня 2020 року по грудень 2021 року, в подальшому враховуючи отримані зауваження та пропозиції до її змісту та структури. Передбачається видати оновлений варіант порядку оформлення оперативних бойових документів. Усі питання, що стосуються цього тимчасового порядку, направляти до командування підготовки командування сухопутних військ Збройних сил України на адресу 04-119, місто Київ, вулиця Дегтярівська, 19, командування сухопутних військ Збройних сил України або ubp.ksv.dod.ua. Зміст. Передмова. Основні терміни та визначення. Перелік скорочень та умовних позначень. Реквізити оперативних бойових документів. Склад реквізитів. Вимоги до змісту реквізитів, їх розташування та характеристика. Вимоги до оформлення оперативних документів. Вимоги до оформлення оперативних документів, які виготовляються за допомогою друкувальних засобів. Особливості оформлення оперативних документів. Особливості оформлення текстуальних оперативних документів. Особливості оформлення графічних оперативних документів. Особливості оформлення таблиць. Оформлення змін і доповнень. Зміни та доповнення до оперативних документів. Зразки типових форм оперативних документів. Зразки типових форм текстових планувальних документів. Зразки типових форм графічних планувальних документів. Зразки типових форм директивних документів. Розроблення і уточнення форм оперативних документів, військові умовні знаки, загальні положення, деталізовані вимоги до побудови умовних знаків, знаки заходів управління військами, силами, технічна специфікація
умовних знаків, умовні знаки сухопутних підрозділів, умовні знаки зразків озброєння та військової техніки сухопутних військ, умовні знаки зразків озброєння та військової техніки, авіації сухопутних військ та повітряних сил Збройних сил, знаки для відображення оперативної обстановки в морському середовищі, умовні знаки, що позначають об'єкти, розгорнуті в космосі на навколоземній орбіті, знаки діяльності з підтримки цивільного населення, знаки об'єктів установ інфраструктури, оперативні, тактичні, умовні знаки для оформлення оперативних бойових документів. Для заміток. Основні терміни та визначення. У цьому тимчасовому порядку основні терміни та визначення не застосовано. Перелік скорочень та умовних позначень. У цьому тимчасовому порядку умовні позначення та скорочення наведено в тексті.